Наша доблесна Верховна Рада підкуплена Онищенками, Клюєвими, Курченками. Онищенко вже навіть явку з повинні написав, розказав, що 70 негідників підкупив. Провалила фактично програму державного оборонного замовлення. І це, ну, немає коментарів. Ці люди, які це провалили, посміхаються в телекамери, розказують про Святого Миколая, про боротьбу з корупцією. А насправді вони навіть не корупціонери. Вони негідники і зрадники своєї батьківщини. Саме тому, на жаль, я змушений зараз публічно звернутися до представників Кабінету міністрів і проінформувати про рішення нашого комітету. Державне оборонне замовлення провалено. Ми не можемо допустити таку ж ситуацію в наступному році. І ми вимагаємо запустити процедуру державних гарантій бюджету цього року для фінансування державного оборонного замовлення. Прошу, пане Кириленко, доведіть до пана прем'єр-міністра, що це не шантаж, це просто інформація, ми не зможемо приймати участь в бюджетному процесі. Декілька технічних питань. Президент наклав вето і зробив свої пропозиції по закону 2406. Це підняття одноразових виплат в зв'язку з загибелью військовослужбовців. Це простий законопроект. Я думаю, що нам варто завершити наш рік робочий цим законопроектом. І з точки зору організації роботи Верховної Ради і нашого комітету, інформую пане спікеру, що у нас склалася дуже цікава ситуація. Більшість членів комітету вимагає ультимативно прийняття постанови 5543 про персональний склад